В університеті навчається 85 студентів з Китаю. Виїжджало на зимні канікули до Китайської Народної Республіки 17 чоловік. Повернулися до Миколаєва четверо. Дистанційно навчатимуться і ті, хто залишився в Китаї, і ті, хто живе в гуртожитку у Миколаєві. Студент 4-го курсу Чен Мяо Ю вивчає кораблебудування. До Китаю цими канікулами не їздив. Так, я розумію ситуацію, ніяких проблем. На сьогодні вірус досить небезпечний. Було б добре, щоб ми всі знаходились по домівках, сиділи по кімнатах. Хоч загрози ніякої немає, це ті студенти, які не виїжджали за територію України. Але тим не менш, це профілактичні заходи. Тобто найближчі 2 тижні ми навчатимемося дистанційно в домашньому режимі. Зимні канікули тривали з 28 грудня до 3 лютого. У зв'язку з тим, що виїжджали студенти з різних груп, то для того, щоб не порушувати навчальний процес для цілої групи, наприклад, академічної, вони будуть всі зараз навчатися в такому режимі, для того, щоб потім вони всі разом приступили до наступних кроків, щоб не було, так би мовити, того, що одні студенти вже пройшли матеріал, інші ні, це буде проблемою. Тому ми зробимо для всіх однаково. Для всіх зараз буде таке дистанційне освоєння матеріалу, підготовка до дипломного проєктування і так далі. Модель дистанційного навчання для викладачів університету не нова, розповідає Михайло Михайлов. Тут немає ніяких проблем, тому що ми вже маємо досвід дистанційного навчання по нашим договорам з китайським університетом. Ми використовуємо деякі спеціалізовані програми, наприклад, такі як Moodle, де ми викладаємо наші матеріали, лекційні, практичні. Студенти виконують, надсилають свої результати викладачам поштою або іншими засобами, такими як Skype, і вони перевіряють, тому це не проблема. Головна проблема в тому, щоб студенти в кінці кінців засвоїли весь матеріал і були здатні складати іспити і отримувати диплом. Такі заходи рекомендували зробити у Міністерстві освіти та науки. В університеті говорять, термін дистанційного навчання залежатиме від рекомендацій міністерства. Ситуацію з коронавірусом у Миколаєві прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Миколаєві на сьогодні коронавірус не зареєстровано. З управління охорони здоров'я він на сьогодні виконується. Ми подали перелік, чого необхідно додатково. Такі пацієнти в разі виникнення захворювання будуть госпіталізуватися в обласну інфекційну лікарню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.